хворих більше в 3 рази. В Україні за останню добу COVID-19 виявили у 6 тисяч українців. Різкий стрибок пов'язаний з кількістю тестувань, яка після свят повернулася до звичної норми. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано у Києві та на Донеччині. Там по 6 сотень нових випадків. Також до антирейтингу увійшли Харківщина, Дніпропетровщина та Рівненська область. Часом із червоної зони вийшли ще 2 області. Обмеження послабили у Запорізькій та Полтавській областях. Регіони перейдуть у жовту зону. Це означає поновлення роботи кафе та ТРЦ. Відчиняються і магазини. Влада Запоріжжя вже оголосила, що з наступного тижня школярі поновлять навчання у звичайному режимі. Станом на сьогодні у червоній зоні залишається лише Сумщина. В Україні запускають ковід-паспорти. Міністерство охорони здоров'я працює над впровадженням документів, які вноситимуть дані про вакцинацію, ПЛР-тести та одужання від коронавірусної хвороби. Сертифікати або так звані ковід-паспорти створять з урахуванням вимог міжнародних аналогів. Це дозволить українцям вільно подорожувати. За словами очільника МОЗ, такі документи треба запускати також всередині країни. Відомо, що сертифікати хочуть запровадити вже у червні або липні. Ковід-паспорт можна буде отримати у лікаря або через додаток «Дія». Проте основною проблемою лишаються повільні темпи вакцинації. В Україні прищепили менше ніж 1 мільйон населення. Президент Володимир Зеленський підписав закон про декрет для чоловіків. Головна зміна полягає в тому, що раніше таку відпустку батькові дитини надавали лише після довідки з місця роботи матері. Тобто лише мати могла делегувати право на декрет. Через це у випадках, коли жінка є, наприклад, підприємницею ФОПом, батько теж не міг скористатися декретом. Підписаний закон запроваджує новий вид відпустки для чоловіків тривалістю 2 тижні. За рахунок роботодавця. Декрет надаватимуть батькові, навіть якщо він не одружений з матір'ю дитини. Закон також визначає декретну відпустку як рівне право кожного з батьків. Напав сам на себе та вкрав гроші. На Одещині співробітник АЗС інсценував злочин. Чоловіку 68 років. Тиждень тому він заявив до поліції, що йому погрожували грабіжники з ножем. Зловмисники ніби вдарили його по голові та поцупили з каси 30 тисяч гривень. Проте правоохоронці під час розслідування з'ясували, що нападу не було, а гроші з каси забрав сам так званий потерпілий. Чоловік зізнався та повернув викрадене. Йому загрожує до 5 років у в'язниці. У городі люди обривають цвіт сакури. Відео свідки зняли в центрі міста. Люди хочуть забрати уквітчені гілочки додому. Щовесни помилуватися цвітінням сакури в Ужгороді приїздять тисячі туристів. Тому така поведінка деяких містян вкрай обурила мешканців Закарпаття. Тепер їх 3. Експеримент пари, яка скувала себе ланцюгом, став ще більш незвичайним. До закоханих приєдналася ще одна дівчина. Олександр та Вікторія скували себе на День закоханих, щоб перевірити почуття та потрапити до Книги рекордів Гіннеса. Кріплення опломбували, щоб пара потайки його не знімала. Від постійного носіння ланцюгів у хлопця і дівчини опухли руки. Навіть з'явилися рани, проте здаватися вони не думають. Більше того, до пари приєдналась фітнес-тренерка Наталія. Усі 3 вирішили, що коуч повинна опинитися в таких же умовах, що й прикуті ланцюгом. Багато хто вважає, що експеримент заходить задалеко, але результат того вартий, переконують Олександр і Вікторія. Зняти ланцюг пара зможе вже 14 травня.